Польща передасть Україні роту танків «Леопард», але у рамках міжнародної коаліції. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда під час свого брифінгу у Львові. За його словами, таке рішення вже є в країни. Перш за все, ми хотіли б, щоб це була міжнародна коаліція, і ми на її розгляд подали пропозицію про надання першого пакету танків «Леопард», який, сподіваюся, разом з іншими партіями танків «Леопард», які є в інших країнах, будуть відправлені в Україну, додав Дуда. Наразі не зрозуміло, яку саме міжнародну коаліцію мав на увазі польський президент. Раніше у вівторок у Німеччині заявили, що не отримували відповідних запитів від союзників. Україна особливо зацікавлена в отриманні танків «Леопард», оскільки в Європі їх понад 2000 одиниць, і вони перебувають на озброєнні 13 країн. Але для їхнього реекспорту потрібен дозвіл Берліна, а Німеччина занепокоєна небезпекою ескалації конфлікту.